Флебодія 600. Лікуй геморой без жодних «ой». Участь ми чекаємо також у Конгресі США, що вона проявиться, скажімо так, завтра, коли буде розглядатися питання оборонної підтримки України. Зараз там, як ми знаємо, дуже змінилася риторика спікера Палати представників Майка Джонсона. Він раптом мало не головним адвокатом України і глобальної безпеки став у Конгресі США і виступає вже зовсім з іншими словами, тезами і повідомленнями про те, що він сам обома руками і ногами за оборонну підтримку України, що розробили вони з республіканцями чудовий план на голосування за підтримку для України. Там, звичайно, є зміни. Відрізняється ця пропозиція Джонсона і республіканців, цей законопроект, від того, що Сенат раніше підтримав. Мова йде про допомогу в кредит, яку, щоправда, потім президент США може пробачити, так, цей кредит Україні, його не треба буде віддавати. Але ми бачимо, що дебати навколо цього законопроекту до останніх хвилин будуть тривати, і під час голосування, обговорення так само. Там уже низка абсурдних поправок з'явилася до цього документу, проекту підтримки України. Зокрема, така трампістка, республіканка у Конгресі Марджорі Тейлор Грін подала дуже багато дивних поправок, м'яко кажучи, дивних поправок до цього документу на підтримку України. І, зокрема, вона пропонує заборонити фінансування української оборонки, української армії, війська, поки Україна не закриє всі біолабораторії. Ну, така абсурдна вимога, які біолабораторії, це просто на голову не налазить. Поки Україна не заборонить, скажімо, всі аборти, або ж поки Україна не припинить переслідувати християн. Це абсолютний нонсенс, який продукує російська пропаганда і поширює його трампістка Марджорі Тейлор Грін. Ну і також вона пропонує всім членам Конгресу, які проголосують за цей закон підтримки України, призватися до Збройних сил України. От такі якісь дивні дуже речі, клоунські абсолютно відбуваються у Конгресі США. Про те, як це може обернутися для нас, куди рухається цей процес підтримки України у Конгресі, спілкуємося далі з Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа» у нашому ефірі. Пане Валерію, я вас вітаю. Доброго ранку. Слава Україні. Героям слава, вітаю вас, друзі. Отже, що ви думаєте з приводу ролі Марджорі Тейлор Грін у цій всій політичній виставі, яка зараз розгортається на наших очах, і чи не завадить, от, скажімо так, оцей ікс-фактор трампістів, у яких втілює, зокрема, і ця конгресвумен, чи не завадить він прийняти позитивне рішення щодо підтримки України завтра у Конгресі? Друзі, ми, звісно, стурбовані зараз цією дискусією. Я, безумовно, розумію наше хвилювання. Воно мотивоване тим, що ми впродовж півроку вже чекаємо якогось конкретного рішення. Але тут хотів би звернути увагу всіх глядачів на публікацію, яка вийшла у республіканському Fox News. Там колонка під назвою «Марджорі Тейлор Грін – ідіотка». Вона намагається зруйнувати республіканську партію. Я цитую, це не перефразування, це пряма цитата. Республіканці навіть фактично, зверніть увагу, дали добро на публікацію такого матеріалу під таким гучним заголовком, який облетів увесь світ. Тому, в принципі, можна було б і завершувати дискусію з приводу того, хто це така за конгресвуменка і що вона собою являє. Я вбачаю, що вона просто ображена, тому що минулих вихідних, коли проходив брифінг Дональда Трампа разом з Майком Джонсоном, він закликав саме цю Тейлор не чіпати Бориса Джонсона, Бориса Джонсона також, Майка Джонсона, бо, каже, Майк Джонсон класний хлопець, він гарно і вправно робить свою роботу, і я, каже, сподіваюся, що Грін його підтримає. Натомість вона написала гнівний пост, що вона любить Трампа, але не допустить в майбутньому обрання, наприклад, Джонсона на посаду спікера, якщо знову матиме республіканська партія більшість у Палаті представників. І далі вона продовжує свою риторику. Вона вкрай обурена тим, що фактично Дональд Трамп її використав. Використав цинічно, примітивно, як то він взагалі робить. Але як вона сама в політиці, то має розуміти, що чому можуть обертатися загравання такими персонажами, як Дональд Трамп. Це дійсно, направду, дуже, дуже небезпечно. Але щодо, звісно, процедурних питань, які нині можуть виникнути у Конгресі під час голосування, нас це турбує. І тут треба пояснити, що вчора у Конгресі відбувалися дуже два цікаві комітетські слухання. Одне з них, яких якраз і було предметом розгляду, ці три законопроекти, де вивчали вони можливість наявності
достатньої кількості голосів для голосування цих документів. З огляду на те, що Білий дім оприлюднив заяву Джозефа Байдена відразу після оприлюднення публікації текстів законопроєктів, які він закликав проголосувати ці документи, підтримати їх, і він невідкладно їх підпише. І мовчазна згода на це Дональда Трампа, то абсолютно очевидно, що є домовленість між чинним президентом і кандидатом на цю посаду Трампом про те, що ці документи вже вихолощені, вони вичищені, ніяких додаткових там змін і правок їм не потрібно, і є голоси за те, щоб їх ухвалити. І саме це визначає позицію комітету, який вчора засідав, і він вносить правки, там дещо відмінна процедура і регламент роботи від українського парламенту, але багато в чому схожий. Він їх просто відхилить на етапі навіть включення до тексту, і вони включені не будуть. Правок там багато, але вони, як правило, всі ідіотські від республіканської партії, точно такі ж, як і від Грін, і від Спаркс в тому числі. Є там 2 правки від демократів, але вони там також дуже глузливі і спрямовані проти Грін. Просто-напросто це як інформаційний хайп. Тому перспективи змін документу загалом 1, 2, 3, всіх 3, так і навіть 4, які будуть розглядатися, вони мінімальні. І тут не варто хвилюватися. Голоси за ухвалення цих законопроєктів є. Відтак вони надійдуть саме в цьому вигляді до вже безпосередньо сесійної зали. Що стосується ще одного комітетського слухання, яке проходило і дуже показове, яке є підтвердженням саме моїх слів, це розгляд питання, яке стосувалося заборони Джозефу Байдену накладати вето на видачу ліцензій на експорт скрапленого газу. На перший погляд це може видаватися зовсім інше питання внутрішньополітичним, внутрішньоекономічним штатів, але насправді це не так, тому що ці питання дуже тісно пов'язані, і експорт газу був одним із пунктів переговорів республіканців із демократами у Білому домі. І схоже на те, що Джозеф Байден використав саме цей інструмент як важіль тиску на республіканців, щоб досягти якогось компромісного рішення в цьому питанні. Тому ми зараз спостерігаємо за класичною політичною баталією у Штатах, якої давно там не було, яка фактично завершується. Вона в суботу матиме результативне голосування. Те, що я говорив ще кілька місяців тому, що Трамп зараз дуже вдало моделює кризу в США, він нею управляє. І в момент, коли він розумітиме, що далі підвищувати ставки немає можливостей, що тема себе медійно вичерпала, треба буде давати зелене світло на голосування, так як то він зробив із бюджетом Сполучених Штатів Америки. Ситуація абсолютно аналогічна. Ми дещо менше слідкували за цією новиною, тому що вона нас напряму не торкалася. Але перед так званими великодніми канікулами Конгрес проголосував цей документ, його швидко підписав Джозеф Байден, ніякого постобговорення не було. Єдине, що Грін обурювалася, що там багато поступок демократам було зроблено, і це неправильно, що документ був проголосований, має новий бюджет. Натомість Трамп не обмовився жодним словом на адресу цього документа. Така сама ситуація буде і нині.